вчора стало офіційно відомо, що міністр оборони України Устем Омеров звільнив двох заступників керівника розвідки України Кирила Буданова, не повідомивши його про це. Тобто без його погодження, без нічого. І ми зараз спробуємо це детально обговорити, що може бути за цим, яка може бути доля Буданова, бо вчора я переглядав і твоє відео, багато дуже українців передивились, там десятки тисяч переглядів, тисячі коментарів. І звісно, що для українського суспільства ця тема дуже чутлива, тому треба буде якось прояснити цю ситуацію. Але насамперед буквально кілька слів після цієї ночі, яка, на жаль, була трагічною для Кривого Рогу, для інших населених пунктів, там є загиблі, але є приємні новини з Росії. Там знову знищено, ну, за попередніми даними, два склади боєкомплектів. Це супер новина, як на мене, тому що це суттєво зменшує можливості бити по фронту. Це саме найголовніше. Наші хлопці будуть вціліші, скажу так. Що тобі на дану хвилину відомо і що б ти міг би розповісти нам? Дякую тобі. Заздалегідь дякую. Дякую за запрошення. Що стосується Тверської області, то це за 15 кілометрів якраз від Тарапця. Є ще один склад, який був виявлений. І загалом інформація, яка була попередня, в тому, що якраз в цій місцевості зберігаються балістичні ракети. Багато балістичних ракет «Іскандер». Про північно-корейські ракети це уточнюється, чи вони були саме тут, але в Тарапці були С-300 і незначна кількість іскандерів, тут більша кількість іскандерів була знищена. Тобто це було верифіковано, встановлено. Крім того, арсенал доволі таки потужний, Тарапець уже розбирали, тут не буду повертатися, але поруч горить так, що з Тарапця видно дуже добре, хоча знаходиться це близько, ніж за 15 кілометрів. Тобто доволі таки масштабна пожежа. Що стосується іншої пожежі в Тихорецькому районі Краснодарського краю, то це теж один із арсеналів, якраз головного ракетно-артилерійського управління, який вибухає. Там були точно артилерійські снаряди різних типів і модифікацій, 152 міліметра, 203 міліметра, там були міни. І так само інформація є про те, що якраз саме снаряди з Північної Кореї, які Росія отримувала, вони сюди постачали. Це один із арсеналів, який несе відповідальність якраз за Донецький напрямок. Южно-Донецьке направлення, як вони це називають у себе, і звідси це транспортується далі, Ростов-на-Дону і далі на Донецьк. Тобто зрозуміло, що потім це все безпосереднє, це має пряме безпосереднє значення для фронту, тому що це все на фронти транспортувалося. Тому значення дуже важливе. Я можу сказати, що в Росії вже йдуть чутки з різних там джерел про те, що економить боєприпаси, по крайній мірі, некоторе время прийдеться. Таке уточнення. Я щойно прочитав у одному з телеграм-каналів від естонської розвідки нібито повідомлення про те, що загальна кількість знищених боєприпасів у Тверській області близько 750 тисяч. Ну, це дуже багато, як на мене. За твоїми підрахунками, це приблизно на який період, який об'єм для росіян могло б цього вистачити? Ну, в принципі, якщо ми беремо це загальний обсяг, тут немає якоїсь однієї номенклатури, але, в принципі, загалом цього достатньо для того, щоб до зими триматися. Скажу дуже просто. Ну, місяців три, так само так, я десь приблизно рахував. Так. Воно так і є. Щоб до зими триматися і застосовувати це. І обстріли, якщо зараз підтвердиться по другому складу, який якраз поруч з Тарапцем, що там могло бути від 15 до 20 ракет «Іскандер», ми самі розуміємо, що це, ну, це серйозно. Дуже коротко дякую тобі, що ми зараз пройшлися по цій новині, тому що її, ну, обійти просто неправильно було б, несправедливо. Українці мають знати більше хороших новин, ми на це заслужили. Ну, а тепер давай все ж таки перейдемо до нашої основної теми, про яку ми з тобою спілкувалися і вчора, і сьогодні, що стосується кадрових змін у Міністерстві оборони. Тому що головне управління розвідки – це ж, ну, в принципі, підрозділ Міністерства оборони, якщо я не помиляюсь. Так. Центральний розвідувальний орган Міністерства оборони. Центральне розвідувальне управління, скажімо так. Значення цього відомства, ну, без перебільшення, надважливе. І персона Буданова, вона настільки медійна з початку широкомасштабного вторгнення, що, ну, переоцінити складно його,
ну, як медійну особу, як військову, і дійсно багато заслуг. І безумовно, що увага багатьох українців прикута саме до цієї події. Особисто я, коли вчора спілкувався з окремими нашими там колегами, журналістами, і повідомляв їм про ймовірне зняття навіть Буданова з цієї посади, ну, вони були, ну, м'яко кажучи, здивовані. Хтось очікував цієї нові, хтось ні. З огляду на ту інформацію, яку ти вже оприлюднював у себе на каналі, що б ти міг, ну, в цій частині сказати, повідомити стосовно можливих, в принципі, загальних кадрових змін Міноборони, тому що говорять, що буде знято близько 20 генералів. Я, до речі, вчора говорив, будуть, мабуть, поставлені на посади бойові генерали. І мені, знаєш, в коментарях написали, цікаве ти аналогію проводиш, генерал ЗСУ не бойовий, але я говорю, мабуть, є не бойові молодші, які пройшли, ну, дійсно, поле битви. Ну, принаймні, я так думаю. Правильна думка в тебе абсолютно, тому що це ж еволюція. Тобто, от час вже пришвидшується за час війни. І швидко, от зараз ми говоримо про те, що в нас Генштаб оновлювався, і зайшли люди, які починали війну з АТО. Хтось з 14-го року, хтось з 15-го року, хтось з 16-го, будучи старшими лейтенантами, будучи капітанами, командуючи ротами, командуючи батальйонами, і дійшли до Генштабу. Тому це еволюція. Але ж вони теж, час іде, війна триває, хтось уже підростає із тих, хто прийшов в 17-му, 18-му, 19-му, 20-му. І все змінюється. Тому я взагалі не вбачаю цьому якихось, знаєш, таких серйозних потрясінь, от коли говорять, що не можна, не потрібно і так далі. А я маю на увазі про зміни в складі військових і тому подібне. Хоча б тому, що практично в кожній війні це було. Хто цікавиться історією, хто знає, змінювалися завжди. В усіх арміях, хто б не воював, подивіться Другу світову. Хіба була армія, де не змінювалися командири, генерали, які потім, це ж ми знаємо про там маршалів перемоги, так, Монтгомері, Паттона, інших там, потім Ейзенгауера, в радянській історіографії Жуков війшов там і тому подібне. Але ж до цього скільки людей було змінено, перед тим, як ми дізнались про цих персонажів. І тому це нормальна історія, так буде завжди. А що стосується загалом тепер ситуації по змінах? Справа в тому, що тут треба підійти з двох, скажімо так, з двох обставин. Перша – це те, що про зміну структури розвідспівтовариства і її реформу мова йде давно, від початку року вона активно посилилась. Про що йдеться? У нас зараз на сьогоднішній день є три розвідувальних органи, ну чотири, скажімо. Три основних, які займаються згідно законодавства чинного розвідкою. Це головне управління розвідки Міноборони, яке очолює Кирило Буданов. Це служба зовнішньої розвідки України. І це Державна прикордонна служба у функціоналі, що стосується інформації по кордону. Служба безпеки так само входить, і вони теж мають певний функціонал. Через те, що в них є хороше технічне обладнання, устаткування, яке дає можливість проводити певні заходи. Все. Відповідно, ця структура об'єднується в комітет з питань розвідки при президентові, який очолює Кирило Буданов. Визначено теж указом президента. Тому його називають головним розвідником України, тому що це комітет, який збирається, але є голова його. Відповідно, що ми маємо? Відповідно, ми маємо ще Збройні сили, які мають в своєму складі розвідувальні органи, але це органи розвідки військових частин, які військові частини ОТУ, ОСУ, які мають свою розвідку, які формують відповідно розвідувальні взводи, роти, які є в військових частинах і виконують завдання. Питання до яких є постійно, це те, що в них недостатнє технічне оснащення і устаткування, вони постійно потребують. Це теж, до речі, питання, але вони окремо йдуть від головного управління розвідки. Тому коли питали, а як Сирський міг планувати операцію без залучення ГУР, наприклад, про що говорив президент, а він опирався на свій розвідувальний апарат. Але в чому суть реформи? Суть реформи, яка пропонується в тому, що військова розвідка має перейти в підпорядкування військових, тобто безпосередньо головнокомандувача і генерального штабу, а розвідка так звана,
ну, військово-цивільна або цивільна, як її назвати, тобто зовнішня розвідка, вона буде залишатися в підпорядкуванні президента прямому. В принципі, як зараз воно і відбувається, власне кажучи. Ну, от так. А прикордонна служба ясна, це Міністерство внутрішніх справ. Ідея в тому, щоб посилити розвідувальними можливостями забезпечення саме Збройних сил України. Яке і так є, але прихильники цієї ідеї говорять про це. Що відбулося фактично кілька місяців тому, коли були зміни в службі зовнішньої розвідки? Пішов Літвиненко, який очолював цю структуру, секретарем РНБО працювати. Прийшов туди Іващенко, абсолютно не публічна постать. Абсолютно, це тобто повний антипод Кирила Буданова в плані появи в ЗМІ. Там взагалі в нас зовнішня розвідка, багато хто, я думаю, з наших глядачів, мабуть, і не знає, що в нас така є. Або чули десь колись так, ну, що виявляється, ще й така є. Ну, тобто... генерал СВР більше знають. Там, да, тобто, ну, це не значить, що вони, це зовсім не значить, що вони не працюють. Вони працюють, вони роблять дуже багато корисної роботи. Президент України неодноразово це відзначав. І у них дуже широкий функціонал, якщо почитати законодавство, насправді. Він навіть більше, ніж УГУР. І можливості є відповідно працювати. Так от, пан Іващенко, він теж виходить з воєнної розвідки, він працював в ГУР, але дуже цікава посада в нього була з 18-го чи з 19-го року по 24-й він був радником головнокомандувача Збройних сил з питань розвідки. Тобто він прийшов на посаду очільника служби зовнішньої розвідки з апарату головнокомандувача. Коли змінили головкома Сирського, Іващенко був делегований туди. Фактично, можна сказати, людина військова. Відповідно, і тут питання в чому? Питання, наскільки він міг або може бути наближений до якраз військових, і наскільки може підтримувати якраз через цю наближеність ідею реформи. Зокрема, ГУР, імплементація її в структуру Збройних сил України. Це ж, розумієш, дуже багато питань. Дозволь запитання. А наш УГУР не в Збройних силах України УГУР? Збройні сили України, але підпорядкування міністрові оборони і президентові України. Тобто формально Кирило Буданов не підпорядковується Олександрові Сирському. Формально. А, такий момент. Формально, так. Він підпорядковується, так, звичайно. Бійці ГУР, вони є військовослужбовцями. Вони є прикріпленими до відповідних військових частин. Дійсно, це так. Тобто вони користуються всіма правами і можливостями, і всіма виплатами, і на них поширюється законодавство про захист військовослужбовців, їх соціальний захист і статус їх сімей. Все це поширюється. Тобто все. Але з точки зору підпорядкування, в тому то є певна колізія. Тому що у нас, розумієш, як сталося, у нас реформа Міністерства оборони, сектору оборони відбувалася відповідно до стандартів НАТО. А коли формувався ГУР, у нас же структура яка була? Міністр оборони військовий, всім керує, і, ну, схоже, як в Росії була. Бо є формально начальник Генштабу, він не головний, є міністр оборони, який в тому числі може керувати всім. Тому реформували ЗСУ, Генштаб, апарат і головкома, а Міністерство оборони і Головне управління розвідки залишили як було. Типу, як це, а тепер щодо, тому що це важлива тема, вона може менш цікава, але що кажуть неприхильники ідеї про те, що я сказав? Тому що є така думка. Є думка така, що, ну, завершуючи, до речі, про Іващенка, вибач, щоб я не забув, саме він може бути кандидатурою, яка може змінити Кирила Буданова, якщо президент ухвалить відповідне рішення. Тобто його принаймні називають, а на службу зовнішньої розвідки може піти один із заступників діючого секретаря РНБО Литвиненка, Кононенко. Є там. Це, до речі, людина, яка все життя працювала в Службі безпеки, в розвідувальних органах, тобто там, ну, не публічно, виключно такий професіонал. Так от, що стосується тих, хто не підтримує таку ідею, яка їхня аргументація? Їхня аргументація в тому, що це не відповідатиме системі демократичного і цивільного контролю за сектором оборони і безпеки, посилить блок Збройних сил України, що відповідно не відповідає стандартам НАТО, оскільки це може призвести до того, що ми вирощуємо такого, значить, потужного монстра,
непідконтрольного як Генштаб, як Збройні сили України. І, відповідно, треба залишати, плюс це альтернативні джерела інформації, які можуть бути для президента України використані і так далі. Тобто є такий підхід, що ну, у нас же ж міністр оборони, в тому числі от багато хто задає питання, чому він цивільний? А тому що цивільний громадський контроль здійснює. Тому що він не є військовим якраз для того, щоб не було ризиків змови і не виникла ситуація хунти, от те, про що постійно говорять, тому в НАТО була вироблена така система. Ну от тому і міністр, і тому начебто в міністра мають бути свої можливості, свій апарат для того, щоб він контролював. Ну але дивна річ, тому що ми таким чином до чого приходимо? Приходимо до того, що тоді у нас ГУР має вести спеціальні заходи і контролювати Збройні сили, чи як? Ну, тобто, тут теж питання. Такі ж функції у нього не передбачено, наскільки я розумію? Не передбачено, тому, ну, але я просто наводжу два підходи, я не кажу про те, що якийсь є абсолютно правильний, чи якийсь поганий, я просто, і наші люди, так само глядачі, зможуть зробити висновки, якого вони дотримуються. Тому що є доля істини і в одному, і в іншому. Ну, тому що очевидно, що будь-який головнокомандувач, абстрагуємось від прізвища Сирський, Залужний, беремо будь-кого, мабуть, коли він керує бойовими діями, розвідувальний компонент для нього є дуже важливим. Ми ж це розуміємо прекрасно. Розуміти, плани ворога моніторити. Очевидно, що ця взаємодія є. Але ясно, що хотілося б мати в підпорядкуванні, щоб це комунікувати, щоб швидше вирішувати, щоб це була суто компетенція військових. І тут, до речі, є ще один цікавий нюанс. Чому багато хто не хоче це робити, таку реформу проводити? І завжди будуть опоненти. Гроші, бюджет, можливості. А фактично, що, ГУР окремий бюджет? Ну, ГУР отримує, я мало, мабуть, хто знає, але ви знаєте, що в ГУРа є підпорядкувані спецекспортери, підприємства державні. Ну, я просто, які, на яких функціонально, спецтехнеекспорт той же, на які функціонально покладені обов'язки закупівлі зброї для України. Тобто, і в тому числі, і продаж, відповідно, зброї. Ну, тобто, очевидно, що завжди будь-яка держава, розвідка контролює процеси, які відбуваються з озброєнням. Це в будь-якій країні, і це правильно. Але я просто кажу, що так у них, їм виділяється, звичайно, ну, рівень зарплат вищий головного управління розвідки військовослужбовців, ніж, наприклад, в силах територіальної оборони Збройних сил України. Хоча це при однакових званнях, там, можливих посадах і так далі. Скажи мені тоді, будь ласка, таку річ, як от безвідносно до того зараз, бо ми можемо пірнути дуже глибоко, доцільності і недоцільності самої реформи, хоча тема, направду, дуже цікава, наскільки там доцільно підпорядковувати зараз повністю під Сирського, ГУР чи недоцільно, ти особисто зараз пов'язуєш можливу зміну, ми зараз не говоримо, що вже це відбулося, але ну, очевидно, що рухається, можливу зміну очільника головного управління розвідки з проведенням реформи, ну, тобто вона буде, чи просто зі зміною головного розвідника, який буде підпорядкований Сирському, тобто для концентрації влади. А там уже читаємо, а Сирський у нас чий? Бо багато розмов йде про те, що це ж сірмаківські люди. Ну, ні, я теж знаю, я теж читаю, ну чекайте. У нас же ж не буде, бо не може бути вся армія і все військове керівництво єрмаківськими людьми. Це теж... Ну, друже, це така суспільна дискусія, ідея. Ні, я розумію, Я розумію, що це дуже чутливе питання, тому що генерал Буданов дійсно є заслуженою людиною. На його рахунку і в плані проведення військових операцій бойових він дійсно, ну, працює прекрасно, це все помітно. Але розумієш, в чому питання? Питання в тому, що і в чому питання важке комунікаційне, що в моменті розвідки не все завжди може бути публічно і відомо широкому загалу. Ми знаємо тільки ту частину, яка повідомляється, яку вважають за потрібне повідомити. Про всі питання, які виникають в ході роботи, ми не знаємо, хоча б через те, що ми не маємо відповідних допусків і не маємо доступів до кабінету, де це обговорюється. І які питання виникають і так далі. Я знаю прекрасно, найпершу версію, яку нам зараз озвучать в коментарях, я вже її знаю.
що він заважає, тому що він популярний, і він заважає іміджу Зеленського. Він стає... Ну, чекай, я тебе дозволь переб'ю. А хіба це не так? Ну, Буданов дуже популярний. Медійний. Він дає багато коментарів. Я пригадую... Останнім часом ні, до речі. Я думаю, через те, що, можливо, його попросили це не робити. Зверни увагу, він був на Ялтинській європейській стратегії, давав коментарі, вони просто розлетілися в ЗМІ, тому що журналісти люблять Буданова, він дійсно медійний, він багато говорить цікавих речей. Його нещодавній скандал з виданням НВ, нашумівший, де він давав інтерв'ю і сказав про якийсь там наступ, провал наступу і так далі, потім Зеленський коментував це, те, що я не згадував. Розумієш, тобто він все рівно медійно дуже високо стоїть. Я роблю, ти ж знаєш, моніторинги політиків і експертів по цитованості. Ну, Буданов, ну, нижче п'ятірки він ніколи не опускався. За визначенням. Друге, третє місце. Це ну, хіба що там, знаєш, второй після Бога, або зараз можна сказати, другий після президента. Це факт, так є. Тому будуть, звісно, закидати політичний мотив. Але будуть. Але при цьому ми сконцентруємось на можливому звільненні. Але треба сконцентруватися на можливому призначенні. Тобто, ким, де він може бути призначений? Тобто, питання ж найважливіше яке? Те, що може відбутися звільнення, це так. Це одне питання. А що подальшому? Подальша доля. Тобто, як бути далі? І далі, я думаю, що посада готується. Вона не буде така, скажімо, вона, можливо, буде передбачати меншу публічність, я не знаю. Хоча, тут треба розуміти, що переконання Кирила Буданова в тому, що він вважає, що від цього багато користі. Він вважає взагалі, що ГУР формує нові підходи до діяльності розвідок в світі. Це нові тренди, в тому числі через публічність, інтерв'ю і так далі. Приблизно ось так. Така його думка, і це його переконання. І тут уже не про політичні мотиви, а тому що є такі переконання. Далі. Чи будуть, скажімо так, якісь амбіції колись у Кирила Буданова стати політиком? Можливо. Я не можу цього виключати, тому що людина досягає вершин десь на своєму місці. Можливо, йому треба вже йти далі. Можливо, йому дійсно треба підвищення, я би сказав. Ну, в плані того, що він може йти і брати більш широкі напрямки, керувати ними, набиратись досвіду там. Тому тут важливе питання, куди його призначать, якщо звільнять, звичайно. І отут зараз є дискусії. Хтось говорить, що може він стати заступником головнокомандувача Збройних сил України. І тут питання якраз, до речі, з розвідки. Питання, як це має функціонувати. Або отримує посаду в Генштабі, або для нього буде створена на певний час особлива посада. Або навіть в процесі, там же ще є інший підхід, третій про реформування, що зовнішню розвідку і військову треба об'єднати взагалі і створити потужний величезний орган. Ну, чому б ні, як варіант. Це там з часом, що Кирило Буданов стане от якраз очільником цього відомства. Тобто боротьба йде за спроможності, можливості. Тут не тільки політика накладається, тут накладається боротьба за ресурси, за... Розумієш, що це таке? Маючи ось ці важелі впливу, це ж дуже серйозний вплив, в тому числі і на Банкову всюди. Тому що такі люди цінуються, до них ставляться з повагою. Відповідно, чи не подобається це деяким, чи є заздрісники, та безумовно є. Звичайно є, очевидно, що вони є. Чи можуть впливати вони певним чином на позицію президента з цього питання? Можуть. Але ключове, важливе в цьому, що... Куди призначити? Я тут би сказав, що зараз ми чуємо про те тільки, що можуть звільнити. І я все ж таки схиляюсь до того, що це може статися, враховуючи інформацію з різних джерел, яка надходить, і тренди, це все зрозуміло. Далі куди призначить? А щодо майбутнього, чи може це стати, ну уявляєш собі вибори, теоретично, давай уявімо, Зеленський, Залужний, Буданов. Ну, чому ні? Чому ні, да? І що за цього відбувається? Зеленський перемагає, тому що Буданов і Залужний борються між собою?
Ну, тут уже політтехнологи будуть моделювати, я не знаю, це вже я тебе запитую, я не знаю. Ну, я не виключаю різних варіантів, так само, як я і, знаєш, схиляюсь до того варіанту, колись в програмі Віталій Кулик, наш колега, озвучував, що Залужний взагалі буде кандидатом президента, а Зеленський не балотуватиметься, а Залужний буде від слуг народу, умовно. Варіантів може бути дуже багато, хоча поки що я бачу інші тренди. Ну, принаймні, бажання Володимира Зеленського залишатися в політиці, воно очевидне. Друже, а давай ще один такий момент на завершення розберемо, бо багато глядачів запитання ставлять про те, а хто буде рівноцінною заміною. Щойно ти озвучив вже одне прізвище. Uh-huh. І є думка від моїх колег, я вже бачу чимало дописів про цю тему, вчора я їх моніторив, ну чесно, воно мені потрапляє в око, якось так, мабуть, професійна непридатність чи придатність, ну така історія. Так от, пишу, що, мовляв, складно буде знайти рівноцінну заміну і не менш ефективну Буданову. І, мовляв, це дуже серйозне буде негативне кадрове рішення, якщо Буданова знімуть, тому що треба кілька місяців, щоб новий очільник з цим все війшов в курс справи і так далі. Це в умовах війни, мовляв, робити вкрай не можна. Ну, це буде неправильно. Ну, ми це ж саме чули, ми ж проходили це все, коли звільняли колишнього головнокомандувача Збройних сил України, генерала Залужного. І тут знову. Те ж саме було, що яка буде рівноцінна заміна, яка рівноцінна з точки зору чого? Тобто, ну, давайте скажемо, з точки зору, за якими критеріями? Професійності, досвіду, плану роботи, реалізації тих чи інших операцій. Треба розуміти, що в будь-якому випадку це ж велика кількість людей, це ж колектив. І колектив, який працює в тому числі в розвідці, в Збройних силах, чи публічності, чи тому, щоб сподобатися людям. Оце, отут треба визначитися рівноцінно чому. Залежно від кандидатур, тут знову ж таки, професійний досвід, як сказати, розумієш, на мою думку, є такі посади, де ти не можеш бути зіркою довгий час. І коли це стосується посад оборони безпеки. Ти можеш подобатись, тобою можуть захоплюватися, але це не політична посада. І це не публічна політика. І якщо це все відбувається, і за цим спостерігають, то, знаєш, колись... Я би не хотів, щоб було у нас так, був такий Кондратюк Шаргей, з його псевдонім «Полтавський фізик». Він придумав політ на місяць і дорогу на місяць. І в НАСА є зірка золота, і про нього виданий посібник, про те, що ця людина допомогла здійснити американцям політ на місяць. Він колись сказав, що він згадував тоді радянську владу і все, казав, що зірки не потрібні, потрібні зірочки на погони. І це просто, я скажу, що знаючи, це не те, що просто розуміючи, як функціонує сектор оборони і безпеки, і система, а будучи зіркою, втриматися довгий час, там важко. А якщо ти значить, будеш... конкуренція, отже конкуренція. Конкуренція в тому числі, тобто ти можеш робити так свою роботу добре, дуже добре, і тобі дадуть цю роботу робити, але... скажімо так, не дуже поширювати постійно і говорити, зосереджуватися на чомусь. Ну і це дискусії, і далі дискусії, до речі, тому що не всі поділяють думку пана Буданова, в тому числі там, відповідних органах, про те, що все має бути публічно, там, комунікуватися і так далі. Є й таке. Ну, так. Це не треба забувати, що зробити прорив з доволі таки консервативної структури – це непросто. Ну, це об'єктивно непросто. Ну, я просто зараз в цій частині вже на завершенні буквально ремарка. Ти вчора, коли робив оглядове відео, згадував в тому числі про коментар президента «зроби, а потім говори», це що стосується там Кримського мосту і так далі, хоча і ти розповідав багато, і я свого часу про підготовку наземної операції в Криму, вона, ну, скажімо так, не взята з потолка ця інформація, дійсно, і Буданов навіть про це говорив, да, свого часу. Тобто, де є такі... Залужний про це говорив в «Економісті», він писав, ми б зайшли в Крим і вийшли з Криму і знов зайшли. Так, тому багато якоїсь такої інформації проскакувала, яка поки що залишилася без відповідей, але я, ти знаєш, за результатами, за підсумками, точніше, нашої сьогоднішньої дискусії, яку пропоную поки що поставити на паузу, на цьому наголошую,
доходжу висновку, що ця історія матиме продовження. Тому прошу дуже тебе, аби ми там, можливо, за кілька днів знову повернулися, коли будуть нові можливості говорити більше. Бо я розумію, що є що сказати більше, а ті, хто нас дивився, будь ласка, напишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу, перше, необхідності реформування гуру, тому що певно, хто зараз уважно слухав пана Олександра, то зрозумів, що гуру у нас це, в принципі, нібито навіть окрема структура. Чи потрібно проводити цю реформу? Наскільки це загрозливим буде для концентрації влади, наприклад, в руках Сирського? Чи знайдуть рівноцінну заміну Буданову? Чи взагалі потрібно ставити питання рівноцінності? Тобто запитань дуже багато. І хотілося, щоб... Ну, я вчора не випадково писав, що йде медійна підготовка для звільнення Буданова. І, можливо, це і навіть десь відчасти і правильно, щоб суспільство було не так збентежено, як звільненням Залужного. Бо зараз стабільність, вона дуже важлива. А від кадрових процесів в ЗСУ, бо це ЗСУ, ми нікуди не подінемося, друзі. Тому усім дякую, хто був сьогодні з нами. Олександре, дуже тобі дякую, друже, за те, що ти погодився проговорити цю тему поки що так, в загальних рисах. Але це дуже важливо для суспільного діалогу, тому що Центр громадської політики «Вежа», він створений для того, щоб складне пояснювати максимально просто і щоб наші українці були більш політично освіченими.